адвокаты, юрисконсульты, судді, скажем, прокурори, слідчі, тобто немає обмежень щодо вступу в організацію. Відповідно, це дозволяє, ну, найбільше такі, ну, як на мене, це найбільш такі, ну, представницька організація саме різних напрямків юридичної практики. Відповідно, рівень проведення заходів, обговорення, дискусії, ну, це вже на рівні експертного дослідження. Тому, відповідно, якщо в обговоренні якісь, ну, законодавство, на жаль, потребує тлумачення. Да? Якщо в обговоренні приймають участь в тому числі судді, вони вже додають певний напрямок, ну, розумієте, формують фактично юридичну практику в тому чи іншому питанні. Зараз є питання в земельні, зараз є питання там застосування кримінального процесуального законодавства, оновлюється законодавство, наприклад, в галузі органів місцевого самоврядування. Тобто, постає питання експертних висновків, експертних обговорень для того, щоб, ну, усунути напругу процесуальну в тому числі, зменшити строки розгляду, судового захисту. Ну, тобто, це, перш за все, це ефективна робота, юридичний напрямок ефективний.